Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні в нас четвер. Уже вечір. Вигнала козочок трошки попасти. У нас сьогодні привели дві кози. Вони весь день були в нас. Період уже такий у них, що гуляють. Та й думали, що вони вийдуть разом з нашими. А вони не захотіли. То прийшов їхній хазяїн і забрав. А наші, як фірточку тільки відкрили, так і побігли. Пострибали одне за одним. Вони вчора паслись там на лугу, на полянці. Там така хороша зелена травичка. А сьогодні вони повернули наліво, сюди на горку, у лісок. Тут люблять вони листочки їсти. На траву навіть і не дивляться. О, бігають, бігають. Я їх і кликала, і виганяла, щоб вони туди пішли. Там, правда, треба дивитися, бо з однієї сторони і з іншої сторони росте люцерна. Ну, трави там дуже багато, зелений. Два дощика прийшло хороших. І після них виросла така трава зелена. Якраз те, що треба. Можна пасти козочок. Та кози взагалі, вони їдять все. Вони знайдуть собі, що хочуть. Навіть влітку, коли було сухо і зовсім не було трави зеленої, вони їли листочки, колючки їли. Там дуже багато було хрону. І вони хрін цей їли. І ще дуже люблять вони плоди. Тут ось росте шипшина. Вони ці плоди виїдають. Кругом, де бачать їх, кругом обходять і їдять. Гльот також. Листочки акації дуже люблять. Ну і листочки шипшини вони теж об'їдають. Добре. Поки будуть пастися, я собі буду відпочивати тут. Десь знайду собі місце та присяду. Кажуть, ой, важко тримати скотину, важко дивитися за ними. Я б не сказала, що важко. Прям так. Якщо ти це любиш, то це не важко. Ось що, вийшла собі, відпочиваю. Можна книжечку взяти, почитати. Хоча роботи вдома повно. Ще треба скільки всього переробити. Сьогодні огірки закатувала. Огірочки ставили на закваску, щоб вони проквасилися. Це було у п'ятницю. І сьогодні це вже, виходить, пройшло 3 дні, я подивилася до них. Потім ще пару днів, я думаю, хай вже так. І сьогодні ось на четвер, то вже їх позливала водичку, набила банки трошки щільніше, поперекладала деякі в літрові банки, бо я закладала в 3-літрові, і закип'ятила цей розсол, додавала трошки солі ще в кожну баночку по столовій ложці. В літрову і в 3-літрову по 2 поклала, щоб не сильно було солоне, ну і так, щоб вони не зірвали. І добре простерилізувала їх і закатала. Уже є в нас помідорки на зиму, є огірочки. До речі, огірочки, дивилася, в маркеті дуже дорогі були, 72, десь так. А тут люди з теплиці продавали по дуже хорошій ціні, по 25. Ми взяли таку коробку бананову і закатали. Вийшло десь 10 3-літрових баночок вийшло. Ось побігли вже козочки на ту сторону, іду їх доганяти.
Зараз нічого такого немає, крім люцерни. Так що нема що боятися, що вони десь підуть. Весною то люди саджають кукурудзу, треба дивитися, щоб вони не зайшли. То ми на початку весни їх пасли зовсім на іншому кінці села. Тарапкани називається. Там теж багато є, щоб попастись. Тільки там проблема з водою, є там річечка, вода брудна. Десь треба гнати їх, якась там є копанка, і там в обід їх поїли. Ну, вони як прибігали додому, то вони води пили, пили, не могли напитися. Ну, було легше нам, бо вони там паслися собі в день, ми собі робили роботу, яка нам потрібна. Десь кудись поїхали, коли нам треба було, а вже стадо перестали виганяти люди. Та й ми перестали. Та й самим треба вже. Дехто прив'язує кіз. Ну, коли кіз небагато, там декілька, то можна прив'язувати. А ми на початку року почали прив'язувати. Дорослих тільки, малеча бігала. Ну, вони не слухняні. Малі бігали там, де не треба. Там, де люди картоплю посадили. То один раз вибігли так. Ну, нічого вони там поганого не зробили, просто вибігли. Я їх встигла відігнати. Та й перестали їх прив'язувати. На тій стороні ми перестали прив'язувати. А тут, на цю сторону їх перетягнули, вони тут у нас паслися. Ну, як кажуть, як не одна біда, так друга. Тут є такі люди циганського походження. У них було свято, день народження, та вирішили, що їм ще кози не вистачає, козиного м'яса. І вони вибрали саму кращу козичку, яка вона ручна була, і забрали її. То після цього, да, ми перестали їх прив'язувати. Вони були вдома в нас. І отак виганяли. Та й ось до кінця літа, все літо пасемо їх. І вже ось осінь, вже кінець вересня пасемо. Нічого, з Божою допомогою. Вони помаленьку собі пасуться. Поки не достаємо ми нічого, не сіно. Все стоїть, зберігається, бо прийде зима. Тоді треба буде воно. Кажу, чоловікові можна отак, як будуть погоди хороші, то кіз можна виганяти і в жовтні місяці можна спокійно виганяти, і в листопаді можна виганяти, і якщо буде хороший місяць, перший місяць зими хороший буде, теж можна виганяти. Та й буде вже легше з сіном, бо ми минулого року запаслися сіном так, що нам вистачило, ну, у нас було всього їх семеро. А зараз потрібно буде у 2-3 рази більше, в 3 рази більше треба. Ну, ми так і зробили, в 3 рази більше сіна замовили, нам привезли. Але чомусь я переживаю, що може не вистачить. Там трохи є бадиля кукурудзяного. Ну, вони так його їдять швидко, там кидаєш, через годину нема нічого. Там їм на десерт. Тут зими не дуже холодні, то листя може ще де-не-де буде, а вони дуже люблять листочки сухі на деревах. Так їх виїдають. Зайшли собі в лісочок і їдять. Вони люблять акації, тут повно акації. Травичка гарненька, зелена. Є що пасти при великому бажанні. Оце, що тільки кози сюди можуть заходити, а мені сюди важкувато. Вони
пролазять через вузенькі доріжки. Я не завжди можу, то що й такі є гілки колючі. Вони так піднімаються вище. Там, правда, стара хатина є. Вони до неї доходять і переходять на слідуючу вулицю. Я їх тоді вже переганяю. Хтось дрова пиляє, готує на зиму. Люди готуються до зими. Ну так, вугілля в цьому році не всім доступне. То в основному дровами топлять. Продають тут дрова, можна купити за 2,5 тисячі за куб. А нам на зиму потрібно було минулого року, вірніше, позаминулого року ми брали 2 машини по 5 тонн, по 5 кубів. І вистачило, ну, майже на 2 роки. Перший рік ми так топили добре, а другий рік ми трохи економили. Та й зима була тепла. В цьому році ми ще не купували дрова, але у нас є дрова від старих дерев, треба попиляти. Подивимося. Уже закінчаться ці всі роботи, нам ще треба кукурудзу перевезти, посіяти люцерну там перебити, поки хороші погоди стоять. А там і дрова, подивимося, що у нас там є, перепиляємо. Може і вистачить на літо, на зиму. Влітку ми різали ті дерева старі. То Олег казав, що має вистачить. Побачимо. Ось як люблять вони добре листочки. А сухі як добре їдять. Маруся, ти сухі листочки їсиш, да? А жасмінка зелені тільки вибирає. Зараз у нас десь 17.30, бо я вигнала в 17. То пасти я їх буду ще годину хорошу, потім побачу, як вони захочуть пастися далі, чи будуть уже бігти додому. Вони вже знають дорогу. Що, виходимо, дівчата? Йдемо на травичку? Пішли. Пішли, дівчатка. На. На. Іди сюди. Іди будь пастися на травички. Тут така гарна трава. На. Йдіть за мною. Сідь за мною. Пішли. Маруся, Марта, на. Йдіть сюди. Пішли. Дивіться, яка хороша травичка тут. Пішли, на. Барон. Самі ручні, це в нас барон. І жасмінка, самі ручні. Вони підходять, коли їх кличеш. Ну, а решта кіс. Так собі. Ну що, йдете сюди? Давайте. Переходьте дорогу. Дивіться, яка гарна трава тут. Заходьте сюди, заходьте. Жасмінка, йди до мене. Ось так, молодець. Сашенька, сама перша. Скільки трави для вас виросло. Хороша травичка, слава Богу. Тут де-не-де навіть люцерна попадається. Такий хороший дощик був один і другий. А там хатинка на горі. На днях
прийшли сюди ціла компанія, там був дах з шифер. Повністю зняли, збили весь ліс, дерево, все-все повністю збили і нема вже. Стоїть хатина без даху. І там глиною помазаний верх. Це до першого дощу. А хатина непогана, там стіни оштукатурені. Не потрібно людям, так залишили. Так. А куди це ви зібралися? Я вас на траву тягну, а ви туди розігналися. Там смачніша трава, да? Ну нічого, посіться. У нас вже 15 хвилин набігло, друзі. Тому буду завершувати цей відеоролик. Дякую всім, хто передивився, хто додивився до кінця. Дуже вдячна. Залиште свій коментар. Можете просто залишити, написати плюсик. Мені буде приємно.